Корсунь – Шевченківський – затишне містечко у Черкаській області з мальовничими краєвидами і багатою історією. Може стати ідеальним місцем для подорожі і відпочинку у вихідні. У самому його серці розташувався один із найбагатших палаців Європи 19 століття. У 1782 році це була літня резиденція польського магната Станіслава Понятовського. По його смерті новим власником маєтку став московський князь Павло Лопухін. Саме ж будівництво палацо-паркового комплексу тривало майже 100 років. Нині у залах палацу Лопухіних функціонує музей, присвячений подіям Другої світової війни, Корсунь-Шевченківській операції, а також Революції Гідності та героям операції Об'єднаних сил. Трохи нижче навпроти палацу розташований майданчик із радянською військовою технікою. Перетнете місточок від палацу до протилежної частини парку, то зможете побачити пам'ятник корсунським Ромео та Джульєті. За переказами їх звали Ян і Наталка. Він був із заможної родини, вона з бідної. Але покохали один одного. Коли батьки парубка не дозволили йому одружитися з Наталкою, закохані кинулися зі скелі. Споруди маєтку оточує прекрасний парк, який займає територію понад 100 гектарів. Зараз у ньому зростає близько 300 видів рослин, які формують оригінальні ландшафти. Через парк пролягає Каштанова алея. Один із каштанів має цікаву і доволі правдиву історію. У 1859 році Корсунь відвідав Тарас Шевченко. Ось під кроною цього дерева народилося декілька його віршів. Головною прикрасою парку залишається річка Рось, що мальовничими каскадами прокладає собі шлях крізь гранітні скелі. Над її протоками побудовано 6 мостів. На одному із них відкривається вид на дивовижні природні ландшафти. Радимо обійти палац з усіх боків. Біля величезних каменів над Росю можна помилуватися красою природи і влаштувати цікаву фотосесію. Доїхати до Корсунь-Шевченківського історико-культурного заповідника можна на авто або рейсовим автобусом. Відстань від Черкас до Корсунь-Шевченківського – 72 кілометри. Від Кропивницького – 124, від Києва – 142.